Друзі, щойно закінчила стрім, пересаджувала квіти. І ось який сюрприз маю. Ви тільки подивіться. Це ж летяча миша. Так? Висить. Як ти там висиш, як ти там сховався? Ей! Ось такі дива бувають. Зараз буду щось робити, але я не уявляю, як. От що робити, а? Що б ви робили в даному випадку?